Дорогі глядачі живого телебачення, вітаю! Я Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви УКУ. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогоднішній випуск програми присвячуємо київському митрополиту 1714-1728 років – Льву Кишці, або Кишці, як часто пишуть. Народився майбутній глава унійної митрополії 1663 року в Ковелі на Волині у шляхетній родині гербу Домброва. При хрещенні він отримав ім'я Лука, як євангелист, батько його Юрій, мати Христина. Мав також сестру Пелагію і, за деякими даними, ще сестру Анастасію. 1683 року юнак вступив до Василіянського монастиря у Битині, що в теперішній Берестейській області Білорусі. Прийняв чернече ім'я Лев. Відтак до кінця 1687 року навчався в Битинському монастирі, де отримав священичі свячення. 6 грудня того ж року прибув на богословські студії до Римської колегії Конгрегації поширення віри Урбаніяном. І вчився там до 1691 року. За деякими іншими даними, свої римські студії завершив у 1693 році зі ступенем доктора богослов'я. У 94-6 роках Лев Кішка – викладач риторики і філософії у Василіянській школі у Володимирі на Волині. У наступне триріччя він спершу проповідник, відтак ігумен Василіянського монастиря Святої Троїці у Вільнюсі. Із 1698-го – секретар одноіменної Василіянської конгрегації. Будучи секретарем, як пише дослідник Василіянин отець Порфірій Підручний, Лев Кішка дав приклад систематичної праці успішної адміністрації. Мова передусім про те, що він дбав про зібрання і збереження постанов усіх Василіянських соборів – капітул. У 1699-1709 роках Кішка – ігумен монастиря Святих Бориса і Гліба в Полоцьку. У 1703 році він стає протоархімандритом, і ним є до 1713 року. Коли у 1709 році єромонаха на капітулі в Білій Підляській вдруге одноголосно обрали протоархімандритом, то до Василіянської конгрегації тоді ж вступили ще 17 монастирів. Лев Кішка доклав значних зусиль у зріст рівня освіти, дисципліни чернецтва, покращення становища монастирів. Перераховуючи ці етапи служіння, хочу показати, як на межі 17-18 століть відбувалася формація наших мужів церкви. Це проходило поступово, поетапно. Насправді, це був дуже складний час, коли греко-католики віддавали свої життя за віру. Так, зокрема, у тому ж Полоцьку 1705 року московський цар Петро I, офіційно союзник польського короля, у війні проти шведів особисто замордував Василіян при Катедральному соборі Святої Софії. Хотів захопити там мощі священомученика Йосафата Кунцевича, а як не зміг цього зробити, зайнявся вбивствами. Київський митрополит Лев Слюбець-Зеленський тоді, як хвалився цар, мав бути повішеним, але врятувався. Пережив це черговим нашестя і Лев Кішка. На екрані ви бачите його портрет у більш зрілому віці. Ба більше, він активно апелював до тодішньої влади, до можновладців Речі Посполитої, щоб захищала Василіянські монастирі. А також зібрав свідчення про московські злочини, описав їх і подав митрополитові у звіті. У 1707 році Кішку призначили тимчасовим адміністратором Полоцької архієпархії. Із 1708 року він був архімандритом в Супраслі, де оновив монастирську друкарню. 15 березня 1711 року отримав єпископські свячення в Самборі з рук київського митрополита Юрія Винницького. У 1711-28 роках він – Володимирський і Берестейський єпископ, а в 1714-28 – ще й київський митрополит. Також у 1713-15 роках Єрар був адміністратором Переміської єпархії, а в 13-14 – Львівської. Серед тих, кому Кішка вділив єпископські свячення – Атанасій Шептицький, Єронім Устрицький, Флоріан Гребницький, Геннадій Бізанцій, Лаврентій Соколинський, Теофіл Годепський. Для прикладу, бачите на екрані грамоту про вділення Кішкою єпископських свячень Мукачівському єпископу Бізанцію 1716 року в Володимирі.
Це документ з фондів Державного архіву Закарпатської області. Та чи не найбільш відомим в історіографії та й серед загалу київський митрополит Лев Кішка став завдяки проведенню ним Замойського собору Київської церкви 1720 року. Під час цієї важливої події було прийнято низку програмних рішень, які визначили розвиток церкви на багато століть наперед. Втіленню постанов Замойського собору митрополит присвятив останні роки свого життя. Між іншим, сюди входила і підготовка Василіян до творення цілісного згуртованого чину. А ще митрополит послідовно домагався від своїх сучасників дотримання декрету папи Урбана VIII 1624 року про повагу до києво-візантійського обряду і неперетягування греко-католиків на латинський обряд. Великий митрополит помер 19 листопада 1728 року у резиденції в селі Купичів біля Ковеля і був похований у Володимирському катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці, там само, де 1170 року був похований будівничий цього храму волинський і великий київський князь Мстислав ІІ З'яславич. На екрані бачите запис про поминання митрополита Льва, тут у тексті Леона, у пом'янику Почаївського Василіянського монастиря. Незадовго до своєї смерті митрополит призначив своїм помічником єпископа Атанасія Шептицького, який став його наступником і також одним з найбільших наших митрополитів в історії 18-го та й не тільки століття. Оглянувши життєвий шлях митрополита Льва, зупинімося тепер і на змісті деяких сфер його діяльності. Передусім варто сказати, що він знав кілька мов. Був знаним проповідником, богословом, автором та упорядником книг. Серед них є кілька видань морального богослов'я, які часом називають катехизмами в сучасному розумінні, так стисло не є. У 1722 році вийшло «Собрання припадків краткої духовним особам потребної». Важлива книга з морального богослов'я. Мало відомо, що у 1727 році його передрукував згаданий єпископ Бізанцій під своїм ім'ям. Видати під ім'ям митрополита не міг з огляду на утиски угорських церковних еліт. Лев Кішка – теж автор праці про святі тайни, або, як звучить, про сакраменти. Опису чуд Борунської ікони Богородиці, що в Білорусі, видавець книги проповідей митрополита Іпатія Потія. У рукописах після нього залишилися дев'ятитомні щоденники і унікальний рукопис Льва Кішки. Збереглося й цікаве листування. Цього разу у мене все. І до нових зустрічей в історіях з історії Української греко-католицької церкви. Підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення».